Андрей Гір'йоватий з Озвербасу ще вожі на біциклі од малючка, а лідлукші одаленості на біциклі почав приходзіць пред 500 роками. Закончил архітектуру і почав студіох вожавши на біциклі кожен вікенд од Вербасу по Нові Сад і назад. Був єден час председатель біциклістичної секції за рекреативців у клубу Гора у Вербаше, а тераз є член клубу Еліта у Новім Саді і потераз достав велі медалі. То в головному було през Дунавський клуб. Овону організації нашого клуба Еліта і отримуєше кожен рік тірва від януара до октября-новембра. Є свецей на вецей места такмічення і у Жемі, і у іностранству по Хорватській, Босні, Мадярській і є такмічарок з і других Жемов. Інтернаціональний турнір. Андрей у своїй 5-річній кар'єрі вожив біциклу самостійно, але часто і як член екіпи. Кожен член у екіпі має свій, да повіме, задаток, що має зробити у тій трки. І повіме, наприклад, коли маємо спринтера у екіпі, його чуваємо за край, за фініш. Цілий час і вона фінішу виходить напредок і осваює боди за екіпу. Маємо люди, які добре воже на брдо. То у главном легчіші люди, які мають менше кілі і легчіше вивежу брдо, то там позбираю боди. І маємо то тих, які можуть да витримаю бар длухо під великим обтерценням, вони у главном цагаю цілу екіпу і групу. У Суботиці було змагання, і то була, да повім така, кружна трка коло вулицьох. І то воламе критеріум, де ще будує кожен прехід през ціль, одредзений брой боди ще збера і дост є чешка трка. Та сум мал ту єден, да повім, ексцес, де сум, так сам поведав людям, тестирав сам кедо ми добрі гуми, бо сам у кривіні вілєцел і 20-30 метрів сам ішов по асфальту. Спаднув сам, та добре, то що сам ще якось одрапав, то не тело, але мав сам і дай другі повреди, та сам став з трку і ту сам завершив тоді. Опрема за біциклі не туня. Вельо треба динари за купування шицького, що потребне, же би ще уживало у тим спорту. Ту є дост і опремі, яка провазі саму біциклу. Ту самі дрес, вець спеціальні тут спринтериці, каціга, наравно, обов'язна, окуляри, рукавиці, кольця. І маємо, окрім того, те літні гардероби, маємо і зимську гардеробу, яка нас чува від жіноці. Не буде нам, можемо і през зиму вожити. Спринтериці окремні, перето, що мають ту плочицю і на самі педалі маємо заквачку, де ще нога заквачі і нога нам фіксирана стально на істій позиції і ідеально ідеально стої на педалі, не може да спадне з педалі. І добре при них, бо можемо у істий час і дріляти з ногу педалу і цагати з педалу у контра.
Tedy, kad sam spadnul, ta perše bolo je da opatrim či bicikla dobre, ta sam posle videl co to bolo za ono. Perše, najbitnije bolo bicikla. U bešedi zo z Andrejom doznali sme, že biciglizem nie je obracanie pedáloch. Že by še zdobulo kondíciu, potrebne každý deň vežbať na bicikli, ale aj bežať i robiť kondicijní vežby. Andrej putoval na bicikli do Horvátskej, Bosny, Maďarskej, a najkrajšie mu putovanie bolo, keď še vožil na morio do Čarnej hory. Von i jeho tovariše putovali 3 dni, a za to tú drahu vežbali 2,5 mesiaci. To bolo tako planirane da vožime u tri etapi. Prva etapa bilo od Novog Sada do Zlatibora, drugi dzenj od Zlatibora do Kolašina i treći dzenj od Kolašina do Primorja. Prvi dzenj nam bil najčešći i najlukša tura bila. To bilo oko 240 km i tu smo voželi skoro cali dzenj. Rušili smo rano na 6. Smo imali jednu pauzu na Divčibaru za poluzenok. Tu smo dakle se odpočinuli po dva hodini i već su rušeli dalje. I na večer kolo 8 i buli na Zlatiboru. Cali dzenj smo voželi. Bilo tu, da poveme, i kratkih pauzoh. Teljo ljem da še vežnja voda u dućanu i tako da co. Ali nijaki vekši pauzi, bo bi sme še ohladzeli i već se baš teško nastaviti dalje. U profesionalnim biciklizmu po turoh, jak to Tour de France, Giro, jest naravno dosti dopingu i takvi veliki turi ani ne možeš da pojem bez dopingu vi vožic i vi trimac. Dost naporne. Vjem da še tedi kad smo išli na morio, dobro, mi nje koristili doping, ali mali sme koristili sme suplementaciju, to da pojem proteini, proteinski bari i energetski to ti geli, su u suštini dozvoljene, nije zabranjene. Bez to češko že bismo mogli takvi trimac, bo to bar veliki stres za organizam. Pa i kad prehodzime hranicu, i ljudi z autog nas puščaju napredok da prizeme skore i taki su ozareni kad nas vize kao wow, svaka čast i sve znam. I to ti hraničari, oni isto tako oduševljeni, že pitaju od kazi i zeme, dze i zeme, nije pred to tu proceduru, ali ih interesuje. Pasošenje nje opatra, hej. Pa soši ja nije opatra baš. Andrej Hirjovati ščešljivi, kje dostava medalje na rižnih biciklističnih zmaganjoh. Alje bi buli išče ščešljivejši, kje bi robil jak arhitekta, za co še i školoval. Jak i velji mladi, von bi tiž ljubel pojzd do inožemstva, alje ljem vožiť biciklu, pretože tam drahi robni, nje dziravi, a robotu bi ljubel dostat u svojej državi.